Заміна циліндра в замку Cheetah Revolution Pro виконується в декілька простих кроків. Найголовніше – не намагайтеся дістати циліндр з замку, якщо в нього висунуті ригелі. Це призведе до блокування замку. Так працює фірмовий захист замків Cheetah від перелому циліндра. Впевнившись, що ригелі замка всередині корпусу, за допомогою викрутки розслабте гвинт так, щоб він виходив приблизно на 15 мм. Далі встановіть обертач у положення, як на відео, приблизно на 30 градусів. Якщо все зроблено вірно, то циліндр можна дістати, потягнувши його на себе. Вставляючи циліндр, переконайтесь, що ви вирівняли положення кулачка циліндра. Це якраз той самий оберт на 30 градусів. Закрутіть гвинт. Він має йти без зусиль. Ось так просто можна замінити циліндр самостійно. Тепер ви самі собі майстер.